Понеділок, 28 грудня на календарі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Анна Бурейко і далі говоримо у випуску. З нагоди святкування Року Державного Гімну України було створено соціальний проєкт «Ми – майбутнє» на краще виконання гімну. В першому турі конкурсу третіми в загальному всеукраїнському рейтингу стали учні Миколаївської школи номер 24. У Миколаєві у місцевого жителя правоохоронці вилучили курильні суміші майже на 9 тисяч гривень. 13 пар молодят, які створили сім'ю у 2015 році, дали згоду на участь у конкурсі «Медовий місяць назавжди» у Миколаївському міському палаці культури та урочистих подій. Сьогодні прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк підписав фінансову угоду між Україною та Європейським інвестиційним банком. Це сталося в рамках проєкту «Основний кредит для аграрної галузі Україна». Виконання фінансової угоди дасть можливість залучити 400 мільйонів євро на 12 років із 4-річним пільговим періодом для підтримки аграрного сектору України. Це реалізація проєктів у сфері вирощування зернових та олійних культур, модернізація рибного господарства і аквакультури в Україні. За рахунок кредитних коштів Європейського інвестиційного банку може бути покрито до 50% вартості визначених проєктів. Джерелом фінансування решти вартості будуть власні кошти банків-учасників або кошти кінцевих бенефіціарів. І далі про події у Миколаєві. Бюджет 2015 року за результатами 11 місяців виконано на 118,9%. Остаточні підсумки буде підбито у січні. Про це повідомив голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков на засіданні сесії обласної ради. Нагадаємо, що на позачерговій сесії було ухвалено головний фінансовий документ області на 2016 рік. Голова облдержадміністрації подякував депутатам і зупинився на деяких результатах бюджетного року, що минає. На Миколаївщині створено більше 8 тисяч робочих місць. Індекс інвестицій зріс на 16,5% порівняно з 2014 роком. В 2015 году по об'ємам строїтельних робіт ми виросли на 14,6%. По уровню среднемесячной заработной платы 3800 гривен, шестое место в Украине. Бюджет развития области. Впервые в этом году мы получили более 200 миллионов совместно с бюджетом развития государственным. Він зазначив, що в області є і невирішені проблеми, серед яких комунальне підприємство «Міжнародний аеропорт Миколаїв» і ремонт ділянки автодороги «Миколаїв-Кривий Ріг». Вадим Меріков порушив питання розвантаження доріг області, висловивши сподівання, що разом з депутатами вдасться розробити стратегію розвитку інфраструктури Миколаївської області, а саме транспортних вузлів. Дорога Н-11 включена в бюджет 2016 року, державний ремонт. Дорога Миколаїв-Кіровоград. Пілотний проєкт фінансує Мировий банк. Буде закінчений проєкт, пройде експертизи. Я сподіваюся, в принципі, средства будуть отримані під гарантії правительства. Наголосив голова облдержадміністрації на важливих аспектах ухваленого бюджету, в якому закладені соціально важливі статті витрат. А це і придбання шкільних автобусів – 19 мільйонів гривень, програма патріотичного виховання, бюджет розвитку – майже 83 мільйона гривень. У два рази збільшено фінансування програми «Турбота». В проєкті обласного бюджету 2016 року содержання і ремонт дорог місцевого значення – 15 мільйонів. В 2015 году у нас этой статьи не было. По итогам 6 месяцев мы вместе с вами приняли решение и перераспределили на каждый район. 8,4 мільйона гривень планується спрямувати на придбання медичного обладнання. Вадим Меріков звернувся до депутатів, аби вони знайшли можливість у наступному році додатково виділити 24 мільйона гривень на придбання томографа для обласної дитячої лікарні. Тетяна Гуменна, Артем Белібов, Сергій Єрмаков, Руслан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївські рятувальники нагадали городянам правила безпечного поводження з піротехнічними засобами. Інформаційно-розважальну акцію «Вмій користуватися вогнегасником» провели біля головної новорічної ялинки у місті на Соборній вулиці. Співробітники аварійно-рятувального загону спеціального призначення підготували для глядачів невеличке шоу, в рамках якого усі охочі мали змогу навчитися користуватися порошковим та вуглекислотним вогнегасниками. Перехожим співробітники ДСНС розповіли про основні небезпечні ситуації, які можуть виникати взимку у побуті. Научили дітишек пользоваться огнетушителем, напомнили їм правила поведения, розказали, із-за чого можуть возникати пожари во время новогодніх праздників, что не стоит пользоваться фейерверками, а также прочей пиротехникой. Если все-таки же пользуются люди, то как правильно их запускать и зачем нужно следить. Рятувальники розповіли миколаївцям про небезпеку ожеледі, налипання мокрого снігу на дахах, утворення бурульок, про зимову риболовлю, ризик обмороження, отруєння чадним газом тощо. Всі бажаючі могли самостійно спробувати загасити умовну пожежу прямо посеред центральної вулиці міста. А дітлахам чергово нагадали, що грати сірниками небезпечно для життя. Ми не беремо спички, ми ніколи. Молодці, молодці, і ви не берете. На згадку, співробітники головного управління ДСНС України в Миколаївській області подарували всім інформаційно-профілактичні листівки, а також нагадали номер служби порятунку 101. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Варто нагадати, що миколаївці можуть використовувати святкову піротехніку лише в новорічну ніч. В інші дні використання петард та феєрверків заборонено. Заборона на піротехніку введено рішенням виконавчого комітету Миколаївської міської ради 8 серпня 2014 року про заборону використання піротехнічних виробів побутового призначення на території Миколаєва. А також рішенням міської ради від 11 грудня минулого року про заборону використання піротехнічних виробів у Миколаєві. Відповідно до вказаних рішень міськради, використовувати піротехніку в Миколаєві можна в новорічну ніч, на День Незалежності України 24 серпня, День Перемоги 9 травня і День виведення радянських військ з Афганістану 15 лютого, зазначається у повідомленні. У Миколаєві у місцевого жителя правоохоронці вилучили курильні суміші майже на 9 тисяч гривень. Продаж так званих спайсів в Україні заборонений, але нелегальний наркобізнес продовжує набирати обертів. Спайс – наркотики, до якого входить різнотрав'я, приправлене синтетичними психотропними речовинами. Курильні суміші легальні, але речовини, які в них містяться, заборонені. Кінцева формула курильних сумішей оновлюється до 20 разів на рік. Це рятує наркоділків від правоохоронців. До того часу, як склад спайса вноситься до реєстру заборонених препаратів, з'являються нові хімічні елементи. Працівники оперативно-пошукового відділу вилучили 28 пакетів наркотиків у мешканця Миколаєва. Кримчанин приїхав в город Миколаїв і пытается наладить продажу наркотиков легальных, так как в народе на них называют, спайсы или миксы, а также рассосовочное оборудование, весы и мобильные телефоны, по которым данный гражданин собирался заниматься сбытом. Підозрюваний раніше вже мав судимість за крадіжку. Свою причетність до продажу спайсів заперечує. Каже, що придбав їх для особистого вживання. Окрім курильних сумішей, правоохоронці вилучили документацію, у якій підозрюваний записував клієнтів та місця, де він залишав наркотики. Особисто з покупцями наркоділки, як правило, не зустрічаються. Також були знайдені балони з фарбою, якою зазвичай розповсюджувачі наркотиків пишуть на стінах будинків номери телефонів, за якими можна звертатись, щоб придбати наркотики. У вас проводиться обыск. А причина проведення обыску? Ну, говорят, что его наркотические предметы делают. Я его продаю. Ну, а вас нашли какие-либо наркотические предметы? Да, нашли пакеты, я их сам потребляю. Что вы потребляете? Курю. Спать. А где купили? Ну, купил его. А баллоны с краской вам зачем? Они стояли там давно, скорее я не пользовался. А где они стояли? Ну, в прихожей, наверное. Где нашли, я не знал, что он там стоял. Может быть, чьи-то давно еще стоял.
Підозрюваний так і не зумів пояснити, навіщо він кілька місяців тому приїхав до Миколаєва з Криму, хто оплачує орендовану ним квартиру та за який рахунок він живе. Вилучені наркотики направлено на експертизу, за висновками якої будуть прийняті подальші рішення у справі. Триває досудове слідство. Юлія Анісімова, Наталія Ячкалова, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині у Баштанському районі завдяки злагодженим професійним діям співробітників поліції розкрито жорстоке вбивство жінки-інваліда. Обґрунтовано за підозрою у скоєнні тяжкого злочину затримано її 26-річного сина. Зникнення дружини інваліда другої групи виявив її чоловік. 21 грудня він звернувся до Баштанського відділу поліції. Слідчо-оперативна група терміново виїхала на місце. З'ясувалося, що після побутової сварки 26-річний син вбив матір лопатою. Труп кинув у сміттєву яму. За свідченнями самого обґрунтовано підозрюваного, жінка нібито першою вдарила його по обличчю. Це і спровокувало неконтрольований напад люті. Получається, що вона вдала мені фальшиві гроші, я попросив свої гроші, вона мені дала 50 рублів фальшиві, які я собі збирався їхати в АТБ, покупати дівчині подарок. Я їй сказав, що це таке. Може, вона не знала. А? Може, вона не знала, що він прийшов. Ну, як це вона не знала? Вона знала? Згодом чоловік залишив територію населеного пункту. За добу, завдяки злагодженим слідчо-оперативним діям, його затримали у Долинському Кіровоградської області. Хлопець безробітний, до цього часу до кримінальної відповідальності не притягувався. Дуже тиха, спокійна сім'я. Муж працював, ну, я не знаю, там це спочатку десь в сільхозтехніці, потім в Зарянгула. Ну, як, завжди привітливий. Утром, вечором, здрасте, до свидання. Сын, это вообще, я не знаю, как это, что-то произошло, спокойный, насколько спокойный парень, я не видел, чтобы когда-то он был пьяный. На данный час подозреваемый в скоєнні злочину находится под вартою, запобіжний захід ему убирается. На данный час в Баштанском відділі поліції зареєстровані матеріали за статтею 115 частиною 1 умисне вбивство, санкція якої передбачається від 7 до 15 років позбавлення волі. Павло Москальов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Увечері в неділю в обласному центрі на вулиці Космонавтів сталася жахлива дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися два легкові автомобілі. Вони їхали на зустріч один одному – «Тойота» зі сторони Херсонського шосе, вазівська автівка з боку вулиці Енгельса. Зіткнення сталося в районі автосалону «Хонда». Обставини пригоди до кінця не з'ясовані. Одні свідки стверджували, що на зустрічну смугу руху виїхала «Вісімка», інші, навпаки, в усьому звинувачували водія «Тойоти». Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди молодий чоловік, водій вазівської автівки, загинув на місці пригоди. Ще дві людини отримали важкі травми, були госпіталізовані до лікарні швидкої медичної допомоги. Серед них і водій «Тойоти». Кому авто знаходився другий постраждалий, поки що невідомо. Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини. Медовий місяць назавжди. Про це мріяли та мріють чимало новостворених сімейних пар. Колектив Миколаївського міського палацу культури та урочистих подій стверджує, таке можливо навіть через рік після укладення шлюбу. 13 пар молодят, які створили сім'ю у 2015 році, дали згоду на участь у конкурсі «Медовий місяць назавжди». Хтось спробував родинне життя лише пару місяців, а хтось перевіряв свої стосунки протягом кількох років. Це не головне. Важливо, що разом і щасливі. З посмішкою, гумором і мрійним поглядом згадують, як познайомились. Історій багато, і всі вони по-своєму незвичайні. Ми з Сирою познайомились в интернете, долго общались. Очень долго, лет 10. Да, но не виделись. Ну а потом все-таки, когда встретились, это была любовь с первого взгляда. Я приехала в другую парикмахерскую, потому что мастера перевели. А муж увидел, пока мне делали прическу перед Новым годом, перед корпоративом. Я вийшла, він вже чекає мене з цвітами. Згадати не тільки перші миті знайомства могли учасники конкурсу. Вони спробували дати власні назви рокам, проведеним у шлюбі, і вигадати подарунки на ювілейні дати. Крім того, всі пари, які прийшли цього дня до Палацу культури та урочистих подій, стали учасниками фотоконкурсу, проведеного одним з миколаївських журналів. Ми вирішили трохи змінити вибір обложки на наш журнал.
Мы объявили фотоконкурс в рамках этого мероприятия, дали возможность фотографам, участникам, рекламодателям нашего журнала поучаствовать в конкурсе очень прозрачном, очень интересном. Власне, переможцями були всі сімейні пари, адже вони вже знайшли щастя, свою половинку в цьому житті. Тепер головне – зберегти гармонію в стосунках. Тоді медовий місяць буде тривати все життя. Ми желаємо нашим молодоженам, для того, щоб їх праздник, їх медовий місяць ніколи не закінчувався. І наскільки будуть ці молодожени щасливі в браке, наскільки у них вийде, залежить во многом, звісно, від них. Олена Міщенка, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей зазвичай святкують новорічні свята без батьків. Тому завжди раді, коли до них приходять гості. Цього разу на новорічний ранок до дітлахів, крім волонтерів, завітала і наша знімальна група. Центр соціально-психологічної реабілітації дітей – прихисток для дітлахів, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, пережили драматичні моменти в житті. Тут їм допомагають повірити в себе, заспокоїтися і не втратити віру в дорослих. На свята до центру обов'язково приходять гості – всі, хто бажає привітати дітей зі святом. Ми хочемо, щоб в новому році всі дітки приобрели сім'ю, тому що коли рядом мама, когда рядом папа, это полноценная семья. Счастья, здоровья, успехов, чтобы у них на обличчях были только посмешки, чтобы они были веселі, здорові. Своєрідним подарунком, але вже від старших вихованців та педагогів малечі, в цьому році стала чудова новорічна казка. Дійство захопило всіх присутніх, які уважно і з задоволенням спостерігали за новорічними пригодами знайомих казкових героїв. Казкове дійство завершилося веселим і дуже приємним фіналом – врученням подарунків і спільним фотографуванням на пам'ять. Але яким би не був чудовим дитячий заклад, сімейне виховання все ж таки краще. І без перебільшення всі співробітники центру мріють про те, щоб кожен їх вихованець зростав у міцній і щасливій родині. Я хочу, чтобы все люди, каждый человек мог сказать, что он счастлив, по-человечески счастлив. И пусть это человеческое счастье сопутствует всегда-всегда, и не только нашим деткам, но и всем окружающим. Ведь от того, как мы будем улыбаться, с каким добром мы будем друг к другу относиться, от этого зависит наша жизнь, наше будущее и наше счастье. І дітям, і дорослим, які працюють з дітьми. Це, перш за все, міцного здоров'я, щастя, злагоди, щоб все завжди виповнювалось. І, звісно, що миру, сімейного затишку і радості, того дитячої усмішки в кожній сім'ї. Катерина Трегубова, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини. 2015-й проголошено роком Державного гімну України. З нагоди святкування визначної дати було створено соціальний проєкт «Ми – майбутнє». В рамках проєкту оголошено конкурс на краще виконання Державного гімну України між вихованцями дитячих дошкільних закладів, учнями загальноосвітніх шкіл та вишів. Конкурс триває з 4 травня і продовжиться до 24 серпня. Цього дня мають оголосити переможців, котрі отримають грошові нагороди. Переможців визначатиме незалежне журі, відомі діячі культури та шоу-бізнесу. Призовий фонд конкурсу становить 200 тисяч гривень, із них 60 тисяч отримає заклади, які посяде перше місце. В першому турі конкурсу третіми в загальному всеукраїнському рейтингу стали учні Миколаївської школи номер 24. Цей ролик вони зняли протягом одного дня. В ньому взяли участь 800 людей. Як учні школи, так і колишні випускники навчального закладу. Головне соло виконує учениця 4-го Б-класу Катерина Просолова.
Одну маленьку перемогу Ролик вже отримав. Попереду другий тур. В ньому братимуть участь лише 25 шкіл з усієї України. Спеціально для конкурсу українські IT-фахівці створили інтернет-майданчик «Ми українці», де кожен охочий може розмістити власний варіант виконання гімну і взяти участь у голосуванні. На порталі web38.ua можна проголосувати за наших талановитих земляків і підтримати їх прагнення до перемоги. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні Нового року миколаївські байкери влаштували під головною міською ялинкою свято для дітей. Дід Мороз і Снігуронька в шкіряних косухах дарували малюкам іграшки та смаколики. Подібний захід за підтримкою всіх мотоциклістів міста проходить вже декілька років поспіль. Схожі зібрання завжди відбуваються в костюмованій формі. Байкери прикрашають своїх залізних коней дощиком та гірляндами, а самі перевтілюються на суворих дідів Морозів або Санта-Клаусів. Самі учасники дійства зізнаються, що побоюються, аби свято, влаштоване ними, не перетворилося на пафос. Головна ціль – щоб дітям сподобалось. «Ми це робимо від чистого серця, від душі, і пафосність нам не потрібна», розповідає Максим, відомий в мотоциклетному середовищі на прізвисько Макарена. «Ми спокійно приїхали, подарували діткам подарунки, постояли, поспілкувалися, попили чай або каву і поїхали. Подарували таким чином собі і дітям свято», – додав байкер. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські велосипедисти офіційно закрили сезон велопробігом, в якому взяли участь Діди Морози та Снігуроньки на двоколісному транспорті. Координатор проєкту Ігор Поліщук розповів, що передноворічний велопробіг було організовано, щоб підняти новорічний настрій городян, навіть попри відсутність снігу. Подібний захід в нашому місті організовують вже не вперше. Цього року він став можливим завдяки теплій погоді, яка протрималась аж до завершення грудня. Спортсмени за те, щоб організовувати не просто велоперегони, готові колесити в міста, що розташовуються поруч з Миколаєвом, наприклад, у Херсон поїхати або до Вознесенська. Щоправда, ці плани доведеться відкласти вже на весну. А після останнього в цьому році велопробігу активісти подарували дітям подарунки від Діда Мороза. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Після сухої аномально теплої погоди з 29 грудня 2015 року по 4 січня 2016 на території Миколаївської області очікується значне похолодання. Через холодне арктичне повітря, яке вторгнеться в Україну, очікується поступове зниження температури повітря вночі до 10-15 градусів морозу, вдень до 5-10 морозу. Пройде невеликий сніг, на дорогах ожеледиться, а вже із 5 січня знов очікується потепління. І це була вся інформація на цю хвилину. Я вам бажаю гарного настрою і, незважаючи на несприятливий прогноз погоди, зустрінуся з вами завтра і до зустрічі.